Фестиваль «Козафест» розпочинається з відкриття напису «Я люблю Козову». Його встановили на центральній площі міста, який представили козівчанам учасники театру «Дивосвіт». Сьогодні ми відкривали ось цю напис «Люблю Козова». Я люблю своє містечко через те, що воно дуже затишне. Воно порівняно з іншими містечками, воно маленьке, але для мене воно є рідне і тому воно залишиться в моєму серці назавжди. Козі Церкарці 4 місяці. Сьогодні вона буде брати участь у параді кіз. Вона така граціозна, тендітна, красива, вся в жінок, правда? У мене кіз багато є, 5, але вона одна пішла приймати участь. На центральній площі Козови збираються учасники фестивалю «Козафест», щоб провести парад кіз. Козу звати Бася, їй вже 6 років і третій рік вона вже приймає участь на цьому фестивалі «Козафест». Козівчани обирають серед кіз-переможців фестивалю. Мені подобається ця коза. Перемогу здобуває козеня Василя Михайлишина. Ми займаємося козами, маємо 40 чимось поголів'я нас молодими, і ми кожного року приймаємо участь. Десь тиждень часу козенятковий, і назви ще нема, не дали. Дуже багато їх є. В даному параді цього року брало участь понад 15 кіз. Це були як козівські, так і з ближньої околиці села. Ми хочемо, щоб цим фестивалем саме козівчани вони себе ідентифікували з своїм рідним містом, щоб вони гордилися тим, що живуть саме в Козові. Зазначу, фестиваль «Козафест» відбувається втретє. Його започаткувало у 2016 році. Пам'ятник, що за моєю спиною у Козі, відкрили у 2017 році. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.